Знаєте, я днями йшла на роботу і побачила CityLight, на якому написано про розвиток народу, можна судити з того, як він ставиться до тварин. І згадала випадок на Київщині, коли росіяни, окупувавши цю територію, прибили собаку до драбини. І це в той час, коли наші люди об'єднуються, аби рятувати собак, кішок, ігуан, кого завгодно. І от зараз до нас приєднується представниця організації U-Animals, який, до речі, і належав CityLight із тією цитатою, яку я вам зараз озвучила, Юстина Дусан. Пані Юстино, вітаю вас. Вітаю. У вас зараз додалося роботи точно. 100%. Роботи багато, задач багато. І насправді ми абсолютно змінили свій рід такої діяльності, коли війна почалася. Тому що ми зрозуміли, що від якихось таких законодавчих змін, так, від боротьби з цирками, з дельфінаріями та експлуатацією тварин, ми маємо повністю перейти до забезпечення життєво необхідних так, речей для тварин, це їжі, медикаментів, так, і повністю підтримати волонтерів, притулки, які, на жаль, страждають так, від обстрілів ворожих і так далі. Тому ми побудували свою роботу і допомогу таким чином. Вже із другого дня війни ми вийшли на зв'язок чи не з усіма притулками. Ми моніторили ситуацію, яка так, який у них стан в Гостомельському. Звісно, що вже у другий день ворожі танки зайшли на територію притулку, але ну це було жахливо розуміти те, що там відбувається. І зараз, після деокупації, звісно, що ми допомагаємо повністю у реконструкції притулків. Так, росіяни руйнують, вбивають, а ми намагаємося відновлювати і рятувати кожне життя. І так. А де зараз ситуація з тваринами найтяжча? І чи є у вас змога допомагати тим, хто залишився на окупованих територіях, наприклад? Ситуація найтяжча там, де страждають люди, де люди не можуть так допомогти собі, але те, що ми спостерігаємо, українці навіть в найскладніших ситуаціях все рівно дбають про тварин, все рівно звертаються по допомогу, що вони хочуть нагодувати своїх тварин, полікувати тварин. І ми допомагаємо і на окупованих територіях. Яким чином? Притулки, так, ферми чи стайні, де утримують коней, от нещодавно ми допомагали. Так, у селищі Мангуш. Вони звертаються по допомогу, і, на жаль, ми не можемо доставити корм, тому що це небезпечно, але ми можемо допомогти коштами, ми можемо допомогти їм оплатити корми або медикаменти, проте їм потрібно знайти постачальників. От таким чином ми знайшли вихід із ситуації, як наших волонтерів, людей небайдужих підтримати і на окупованих територіях також. Скажіть, а є змога до вас звернутися, коли, наприклад, людям треба евакуюватися, і вони розуміють, що вони не можуть забрати з собою тварин, але переживають за них, і щоб якось сконтактуватися з кимось із волонтерів, хто міг би їх пригледіти? Звісно, що краще брати свого друга, свою тварину разом із собою, і це продемонстрували тисячі українців, які, їдучи за кордон, перш за все думали про своїх тварин, а потім вже про речі. Так, але звісно, що багато і покинутих тварин залишилося. Зараз волонтери, от результати цього намагаються якось з цим працювати. А ми напряму підтримуємо притулки, тобто безпосередньо. Середнього притулку U-Animals немає, але ми завжди, звісно, що допоможемо консультацією, допоможемо тим, як спланувати, можливо, цю релокацію, або, звісно, що сконтактувати з волонтерами, які мають такий ресурс, можливість пригледіти за тваринами. Ми можемо допомагати медикаментами, коштами, будь-чим іншим. Але, звісно, що закликаємо всіх не залишати, не покидати в біді своїх тварин, так, брати їх з собою. Так, а от ви торкнулися теми безпритульних тварин. А як допомогти безпритульній тварині, якщо ти розумієш, що це така тварина гарно виглядає, тобто, можливо, її забули або вона загубилася, і ти бачиш її на вулиці, хочеш допомогти, але от не знаєш як. Це, ну, наприклад, про собак йдеться, якщо ти розумієш, що додому ти її не забереш, але от зараз хочеться щось цій тварині полегшити її життя.
Так, ну перш за все потрібно розуміти, чим ви можете допомогти цій тварині. Дуже часто буває так, що це може бути їжа, вода, якщо це спека. Якщо ви бачите, що потрібна допомога ветеринарна, і ви маєте цей ресурс, то допоможіть, відвезіть тварину до лікарні. Якщо ні, то звісно, що варто звернутися до волонтерів. Але так, волонтери зазвичай перенавантажені, звісно, що вони допоможуть, але брати особисто таку відповідальність теж за чиєсь життя, хоча б на короткий термін, теж це не страшно. Ось тому варто перш за все завести тварину до ветеринара, з'ясувати, чи є чіп, можливо, є жетон, і перевірити, чи не шукають цю тварину на такому сайті Happy Paw. Це така величезна база пошуку тварин. Ось. Дякую вам дуже за ваші поради, за те, що ви робите. Юстина Дусан, менеджерка міжнародних партнерств зоозахисної організації U-Animals, долучилася до нашого ефіру. Ця організація займається допомогою тваринам, яких зараз стало дуже багато, тих тварин, які саме потребують догляду, тому що залишилися без своїх господарів або постраждали внаслідок війни. Ну, а наш марафон триває, і ми рухаємося далі. Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код